Усім вітання, друзі, з села Ясеня, з місцевого стадіону, де знаходиться стартове містечко Чорногори Sky Marathon. А це значить, що вже завтра я буду відправлятися у справжнє випробування тривалістю 61 кілометр. Я до цього дуже довго готувався. Останні 2 місяці довгі тренування постійно робив у горах. До речі, якщо ви не бачили, фактично кожне я фільмував. Тому після перегляду цього відео можете також подивитися відео з циклу підготовки до цього старту. Саме на цьому місці я починав своє відео рівно рік тому, також з Чорногори, але з короткої дистанції. Це єдине відео на моєму каналі, яке поки набрало 1000 переглядів, там навіть більше, перед стартом фактично за декілька днів 300 переглядів набралося. Це дуже хороший показник, як для такого виду діяльності. Тому і цього року я хочу зняти щось хороше. Я впевнений, що в мене вийде значно краще, і дистанція цікавіша, і мої навички набагато зросли. Тому можу побажати вам приємного перегляду. Перед початком, якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться на мій канал. Можете також підтримати мене на Патреоні. Після поставити лайк, якщо відео вам сподобається. Я ж зараз буду йти получати стартовий пакет. Ви скоро побачите його розпаковку, і також ви зовсім скоро побачите огляд мого спорядження, яке я вже завчасно відзняв. Тому всім приємного перегляду. На цій самій лавці, де і минулого року проводжу розпаковку стартового пакету, на цей раз в мене, правда, з'явився оператор. Торбинка, на мою думку, стала краще, ніж минулого року, бо виконана з більш цупкого матеріалу. На ній зображена медаль, яку я сподіваюся завтра отримую, і є більшою за розміром, тобто в ній зручніше щось тримати, носити. Всередині була така цікава чорна коробка, в якій опинилася така от пляшка брендована, дуже крута. Буду мати з чим ходити тепер на тренування. А також всередині був конверт, в якому вже стандартно для ютєлівських стартів буклет, дуже круті стікери. Також там браслет. Значок вам показувати не буду, бо все рівно його не роздивитись. Батончик ОМНОМ. Ну і, звісно, найцікавіше – мій стартовий номер 436. А ми ж зараз переміщаємося на огляд мого спорядження. Трошки розкажу вам про спорядження, яке я буду брати на гонку. Першими йдуть ось такі от палиці від Black Diamond Distance Z. Алюміній, не карбон, але я повністю ними задоволений. Кросівки ви вже всі мої давно бачили. Це Saucony Peregrine 10 ST. Розкажу вам свій невеликий лайфхак. В них була подвійна устілка, але я одну з них витягнув в нижню, і мені стало набагато комфортніше в них бігати. Головний обір, як і обіцяв на букомилях, без нього нікуди. Пояс від GoFar Equipment. Сюди назад ідуть палиці. Спереду поставлю декілька гелів. Тут в мене поки 2 – фруктовий салат і яблуко. Фруктового салату в мене загалом ще 6 штук. Порозпихаю вже кудись, напевно, в рюкзак. В боковій кишенці в мене буде стаканчик, такий від Travel Extreme. Його видавали на Карпатії. Назад поставлю телефон, і також в пояс буде йти ще одна бутилка, в яку я залию ізотонік. Шапка. Рукавиці, хоча їх вже і немає в переліку обов'язкового спорядження, я вважаю, що без них нікуди. Особливо руки в мене дуже сильно мерзнуть, тому їх необхідно брати. Майка. Я ще поки не вирішив, чи буду бігти в майці, чи в футболці. Ну, ви вже бачили наші брендовані речі від New Balance. Це вже завтра подумаю. Якщо буду бігти в майці, то обов'язково візьму компресійні рукави. Бо рано буде і на піпівані холодно, і на старті, напевно. Компресійні гетри від Компреспорту. Мені особисто в них набагато краще бігати. Не знаю, чи вам вони зайдуть, але я задоволений. Ну, шорти, куртка, окуляри від українського виробника Lynx і рюкзак. Рюкзак в мене такий Adidas Adizero, невеликий. Але оскільки обов'язкового спорядження не так багато, мені більшого і не треба. Сюди йде 2 бутилочки. Назад я поставлю все – куртку, шапку, рукавиці. В одній боковій кишенці в мене ізофолія і свисток. Ізофолію цю видавали на букомилях, також від Travel Extreme.
ще в мене в передній кишенці така от баночка. Тут 8 сольових капсул, які мені потрібно пити щогодин, а також 3 капсули з ізотоніком. Ну, одну я рано використаю. В іншій кишенці у мене аптечка. Аптечка така стандартна, перекись водню, пластирі, нурофен, ношпа, бинт. І також я сюди поставив комплект запасних батареїк до ліхтарика. І, власне, отакий от ліхтарик. Впевнений, що він мені не пригодиться. Правда, обов'язкове спорядження є обов'язковим спорядженням. Ось такий от мій набір. Маршрут Чорногірського марафону розпочинався у селищі Луги. Далі підйом до гори Васкул, піп Івана Чорногірського, по хребту до Бребенескула, потім спуск до одноіменного озера, а після нього надзвичайно стрімкий підйом на Гутентомнатик. Одразу ж за ним гора Ребра. За деякий час нас повинен був чекати підйом на найвищу точку України – Говерлу, і останній двохтисячник Петрос. Після нього виснажливий, довгий і важкий спуск довжиною 15 кілометрів в село Ясіня. Тривалість усього маршруту повинна була скласти трохи менше 61 кілометра. По дистанції повинно було бути 3 пункти підтримки. Перший на 18-му кілометрі – вершина гори Піп-Іван. Контрольний час для його подолання складав 3,5 години. На озері Бребенескул, тобто 26 кілометрів від початку гонки – другий пункт. Третій же розташовувався на 43-му кілометрі перед початком підйому на Петрос. Для його подолання учасникам давалося 10 годин. Ліміч на проходження всієї дистанції складав 14 годин. Старт довшої дистанції повинен був бути даний о 8-й ранку в селищі Луги, куди всі учасники відправилися організованим транспортом о 6:30. Приїхали на місце старту десь за 15 хвилин до початку, вже залишається хвилин 8 до старту. Я встиг здати речі, щоб їх відправили назад, сходити в туалет. На розминку часу взагалі майже немає, і розказати вам також дуже мало часу, тому побачимося вже в стартовому коридорі. Трохи менше 10 хвилин. Тут головне завдання на початку не рванути, бо ті декілька секунд, які тут зекономляться, можуть дуже багато коштувати десь на підйомі на Гутентомнатик або на чомусь такому. Спокійно, виважено. Четвертий кілометр. Десь на шостому організатори казали, що через повінь буде така весела дорога до 8-го кілометра. На 8-му починається підйом. І головне не пропустити на 11-му кілометрі поворот. Бо блудити явно не хочеться. We'll be right back.
9,3. Думаю, ви самі бачили, що ми перелізали. Тому план бігти швидко по рівному і так не втілився в життя, бо рівного тут нема. Скоро вже буде підйом на Васку, на Пів-Іван. 13 кілометрів, перший підйомчик закінчився. Можна трохи і розказати. А самопочуття, здається, нормальне. Я дуже повільно ліз підйом, але тренери сказали на першому не рвати. І у мене, правда, таке відчуття, що я і наступних не буду рвати. Прогуляюся собі. Ще десь 2 кілометри, буде кепе. Там собі гарно поїм, поновлю воду. До речі, я вже з'їв 2 гелі і випив одну сольову таблетку. Раз десь зараз маю приймати другу. Я нарешті проснувся, погода поки супер. Ах, красота навколо. Десятий кілометр на Пів-Івані. Гарно собі так перекусив, випив 2 кружки коли, набрав води, але доводиться з однією пляшкою бігти в руці, бо ковбарівський пояс просто не витримує. Спадає за 10 секунд. Дивно, бо менше їхній пояс в мене прослужив дуже довго. Ось цей. Thank you.
другий двохтисячник є. По руху майже нічого не знімаю з себе, бо сонце прямо навпроти мене. Воно все і так буде засвічено. У мене вже 3 рази розв'язалися шнурки за 3 години. Просто фантастика. До цього на змаганнях за неї розв'язувались. А зараз ось так. Зараз спуск до озера Вервенесково, там буде пункт харчування. І потім на один там натяк. Дуже стрімкий підйом. Я побіг, бо і так вже дорогоцінні хвилини втрачаю. Сьомий кілометр, озеро Бребенеско, КП, можете мене привітати. Я до всього того ще впав. Розбив собі коліно, руку, люкс. Так, почалося. Боже, хвала, підйом на Гутен там натик. Мені казали, що тут палки можна навіть не виймати, тому буду лізти отак, послухаюся старших колег, довірюся їм. Божа хвала була не там. Божа хвала зараз починається ось тут. Ну все, я вже майже заліз. Третій двохтисячник. Зараз буде трохи спуску, потім гора Ребра. Треба економити воду, бо наступне КП трохи далеко. І з негативного мене почало боліти коліно, яке я розбив. Але якщо я вже на ось там натяк виліз з ним, то фінішувати я точно маю. Тридцятий кілометр, 4,5 години. Ні, ну з 9, я думаю, варто вибігти, але на інше я не здатен. Тридцять другий кілометр, я вже бачу поверху, і Петрос. Лиш треба на них ще зайти, а не тільки бачити. Ну вже камера розряджається. Це буде цікаво. Напевно, вже після Говерли її попробую зарядити, бо з палицями в руках це буде незручно, а на Петрос мені, напевно, їх і так не потрібно.
ну що, я прийшов на найвищу точку України, 5-й двохтисячник, трохи менше 6 годин, судомий трохи ногу, якщо чесно. Але нічого, вже скоро буде контрольний пункт і найцікавіший підйом на Петрус. Зараз ще вип'ю сольових таблеток, з'їм ізотонік, ой, з'їм гель, вип'ю ізотонік. Єдине, що спуск, я тепер дуже обережно біжу на такому психологічному рівні, в мене певні якісь переживання, ну і те, що коліно болить. Але нічого, думаю, вже добіжу. Кілометрів до КП, мені вже його дуже треба випити. Коли з'їсти апельсинку, якийсь може круасанчик там є, води набрати і піти штурмувати Петрус. Другий кілометр, по логіці за 2 кілометри має бути вже пункт. Ой, я щось дуже голодний, але гель не хочу тратити, оскільки там буде їда. Ой, не знаю. Надіюся, пункт буде трохи швидше, або мій годинник недобре показує. Ну щось мені вже і по-рівному важко бігти. Судомить нога, яка я вдарив на довгій пробіжці минулої неділі. Ну, не так, щоб судомить, але відчуваю це. Болить коліно, рука, шлунку трохи так собі. Але я сам розумів, на що я йду. Не впевнений, що я хочу ще один раз такий експеримент повторяти. Сьогодні, правда, я 100% фінішую. Іншого шляху бути не може. Ура! Воно трохи швидше. Два куски кавуна, ананас, дві коли. Понабирав всю воду, зробив один ізотонік. Можна до фінішу дожити. Ставлю зараз тільки камеру заряджати. Все. Петрус, останній двохтисячник.
лишилося 15 кілометрів Ясеня. Ну, я вам не можу передати, це пекло було просто. Мене судонило, ну, не повністю, а так майже. Кожну частину носі, і передню, і задню, і ікри. Оце я чув, що мене зараз прям судомить. Але, може, ті сольові таблетки такі щось дають. Зараз трошечки ізотоніка вип'ю. Боже, як все криво. І збігаю вже в село. Побачимося там. Сім годин і 57 хвилин я в русі. Без поняття, скільки я точно пробіг кілометрів. Але є в мене відчуття, що з 9 годин я, на жаль, не вибіжу. Не буду мучити свій організм, пробіжу вже як пробіжу. Кілометри через 8 хвилин, вже буде 9 годин, і тут 10 годин вкластись. Ах, весело. 2 місяці довгих тренувань в горах. Ну, щось не зайшло мені, бачите. Бувають і такі дні. Мені вдалося подолати дистанцію за 9 годин, 32 хвилини і 25 секунд. Взагалі не той результат, на який я розраховував.
та і моя фізична підготовка дозволяла пробігти значно краще. Наступного дня крепатури взагалі не було. Але я не зміг підготуватися психологічно до такої довгої дистанції. Просто мій мозок не хотів вірити, що потрібно буде бігти цілих 9 годин. Та й падіння трохи зіпсувало плани, після нього спуски долав значно повільніше, ніж міг. Стосовно самої організації, то все, як завжди, було на найвищому рівні. Окремо хочу відмітити розмітку. Вона просто ідеально проглядалася протягом усієї дистанції. Дуже дякую всім, хто подивився це довге відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, долучайтеся до мене в соціальних мережах. До нових зустрічей. Па-па!